Всім привіт! Мене звати Джеймс. Як ви вже знаєте, я зараз працюю і живу у Києві на минулому тижні. Я не працюю, тому що я мав канікули. Тому я вирішив поїхати до заходу України для того, щоб розмовляти, спілкуватися з всіма українською мовою. Ну, якщо чесно, я вже довго живу в Україні. Як говорив, я зараз живу в Києві і дуже хочу вчитися українській мові, але знаєте, мені що у самому Києві це дуже важко, тому що практично все населення спілкується російською мовою. Я, по-перше, поїхав до Кам'янця-Подільського, потім до Чернівців і тоді до Ужгороду. Я вже знав, що я буду спілкуватися з людьми, у яких я буду залишитися, тому що я шукав і знайшов людей на сайті Couchsurfing. Я їх обрав за мовою. Значить, я завжди спілкувався з ними українською мовою, але зі всіми іншими то не було зовсім так. Якщо чесно, здається мені, що головна ситуація покращилася з рухом до Западу, і ще більше людей розмовляю українською мовою в Ужгороді, ніж, наприклад, в Чернівцях і в Кам'янця-Подільському. На наступних вихідних я їду до Львова, тому що я хочу там дізнатися про гарну мовну ситуацію і хочу знайти, з ким спілкуватися українською мовою. Це все. Дуже дякую.